В Ізраїлі не відмовляли президенту України Володимиру Зеленському у візиті солідарності, а попросили почекати. Про це заявив голова МЗС України Дмитро Кулеба в інтерв'ю італійському виданню «La Repubblica». За його словами, візит Зеленського обговорювався практично відразу після атак бойовиків «Хамас». І на той момент Ізраїль не був готовий до його приїзду. Ми не відчуваємо себе відкинутими. Ми обговорили з ізраїльською владою візит відразу після нападу «Хамас». Вони сказали нам, що нам доведеться почекати. Кулеба зазначив, що в перші дні після атаки в Ізраїлі не чекали на жодного іноземного лідера. Але тепер усе змінилося. Інформація про те, що Зеленський хоче здійснити візит до Ізраїлю, з'явилася в ЗМІ ще 11 жовтня, але влада двох країн не погодила поїздку. У Тель-Авіві вже побували президент США Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц.